На вихідних зринали повідомлення, що правоохоронні органи Російської Федерації оголосили в розшук багатьох українських високопосадовців. Мова йде і про президента України Зеленського, і про президента п'ятого України Петра Порошенка, і про Данілова, і Авакова, і Клімкіна, і Гройсмана, і багатьох там насправді. І от російське медіа з'ясувало статті, за яким вони були оголошені в розшук. Значить, Хамчак, Аваков, Гройсман і Клімкін розшукуються за статтею, ну там за одною статтею, примінення запрещених средств і методів ведення війни. Данілов, терористичний акт и организация преступного сообщества, преступной организации или участие в нем. Далее, Аваков, похищение человека организованной группой и убийство двух или более лиц. Я далее не буду продолжать цитувати цей маразм, але ну, не наводяться там слова, щодо, що стосується Порошенка чи Зеленського. І от одразу почали підігрівати деякі російські там депутати, сенатори так звані і пропагандисти, що все це пов'язано, по-перше, з двома речами. Перша – це дискредитувати максимум Україні на майбутньому саміті в Швейцарії. Друга – це показати нелегітимність українського лідера і таким чином натякати йому на перемовини. Тому що з нелегітимним президентом, нелегітимним в лапках, Росія типу вести перемовини не буде. Ну, не знаю, якось так. Можете нам, будь ласка, розтлумачити, що означають ось такі дії Росії? Росія послідовно прагне показати Україну як failed state. Тобто держава, що не відбулася. В цьому сенсі вона нічим новим не здивувала. Я думаю, що вони в даному випадку намагаються притягнути колишніх високопосадовців для того, щоб продемонструвати, що війна триває протягом тривалого часу. Але в такому разі це я розумію, що це просто Росія насправді намагається показати, що ті норми міжнародного права, за якими притягнули, видали ордер на арешт Путіна і Львової Білової, дитячого омбудсмена, вони можуть працювати проти керівників України. Але є нюанс. Порівнювати міжнародний кримінальний суд і російський районний суд якийсь, це все одно, що порівнювати динозавра і садову ящерку, розумієте? Це абсолютно різні вагові категорії. Це перше. По-друге, вони ж, ну, вони намагаються на себе натягнути право говорити про універсальну юрисдикцію, що, мовляв, це відбувалося, ну, на території України, але ж на той момент, в яких, ну, щонайменше звинувачують Гройсмана, Клімкіна і всіх інших, це була територія України. Тому що самопроголошені так звані ДНР і ЛНР ніхто ніколи, крім Росії, не визнавав. І всі ці стрибки на місці, вони насправді копійки ламаної не варто. Росія прагне показати, що Україна failed state. Вона прагне переключити стрілки. Я практично впевнений, що інформацію про можливий арешт прем'єр-міністра Беньяміна Нетаньяху за Ізраїлю, прем'єр-міністра Ізраїлю за ордером Міжнародного кримінального суду теж просувала Росія. Попри те, що Нетаньяху з ними, в принципі, в непоганих відносинах, і це, до речі, далеко не всім в Ізраїлі подобається. Але це була логіка саме Російської Федерації. Чому? Тому що будь-який інший глава держави, проти якого теж видано ордер на арешт, він розмиває факт ордера проти Владимира Владимировича Путіна. І тому вони будуть робити все, що можливо, для того, щоб таких ордерів було більше і більше. Але Міжнародний кримінальний суд, на щастя, ніяк не підпорядковується Росії, підпорядковуватись не буде. Тут днями видання «Република», це італійське видання, написало про те, що НАТО може втрутитися у війну в Україні, якщо у війну на боці Росії буде залучена Білорусь, або якщо Росія атакує країни Балтії, Польщу чи Молдову.
І журналісти посилаються саме на джерела в керівництві Альянсу. Це такі червоні лінії зараз окреслюють для Кремля, як думаєте? Ви знаєте, пане Юрію, я до подібних повідомлень ставлюся скептично. Тому що я вважаю, що це такі прояви конспірології, спрямовані на збільшення тиражу. Тому що, на відміну від наших газет, які в масі своїй вже пішли в інтернет в кращому випадку, а в гіршому пішли в небуття, Республіка, які там Кар'єра де ла Сера і інші, вони виходять друком, тобто вони зацікавлені в продажах і зацікавлені в гучних заголовках. Як Росія може напасти на Молдову, якщо Молдова межує тільки з Україною та Румунією? Гарне питання. Вони що, не вивчили географію сьогодні, коли верстали цю статтю? Далі. Білорусь. Відоме ставлення цивілізованого світу до Лукашенка. Те, що він міньйон Путіна, це відомий факт, і ніхто його не заперечує. Але називати білоруську армію якимось фактором в російсько-українській війні, ну це дуже суттєве перебільшення. Тобто боєздатність білоруської армії, вона ніколи з моменту проголошення незалежності в 1991 році не проходила практичного випробування. Тобто можна, наприклад, говорити, що в Грузії була не чисельна професійна армія, якій в 2008 році було важко воювати з росіянами. Можна говорити, що армія Вірменії і Азербайджану між собою в цих локальних конфліктах десь зміцнювалась, десь демонстрували слабкі, десь сильні місця. Але білоруська армія ніколи ні з ким не воювала. Це одна з небагатьох армій на пострадянському просторі, яка взагалі не брала ніколи участі в бойових діях. Якась її участь – це в січні 22-го року підрозділ білоруської армії був у Казахстані, типу, в складі миротворчих сил ОДКБ. Причому ОДКБ вже близько нема. Тобто вважати, що там Лукашенко в цьому сенсі щось може відігравати, що? Ну це, знаєте, це той випадок, коли червоні лінії, вони вилами по воді писані. І до них, ну, це швидше на руку Лукашенку, що, знаєте, підносять його значущість, що от якщо він вступить у війну, тоді НАТО відреагує. Якщо дивитися в чисельних вимірах, то якщо Білорусь вступить у війну, то для Лукашенка це негативний сценарій. З тієї простої причини, що для нього відлік зворотній до того часу, як він розстанеться з своїм кріслом, він буде стрімко прискорюватися. А що означає рішення Путіна провести ядерні навчання, як сказав Пісков, це типу відповідь на західні погрози? Це що? Ну, це останній довод. Це означає, що у Росії не залишилось аргументів. Але вони проводили вже подібні навчання, тобто навчання ядерних сил. Що це означає? Ну, тобто, це означає, що проходить весь алгоритм, ну, звичайно, за кілька кроків до запуску ракет. Тобто, вони перевіряють, як виходять там вони на пускові майданчики, як вони готуються, наскільки швидко вони розгортають. Тут тактична ядерна зброя в Південному окрузі. В Південному окрузі це наближено до кордонів України. Наближено, до речі, до кордонів Туреччини, до Чорного моря, ну, до Румунії, до Болгарії, тобто південний фланг НАТО. Це свідчення того, що у Росії немає більше аргументів для того, щоб показати, що вони можуть щось там таке показати і якось реально спрацювати. Не можуть. І це абсолютно чіткий, зрозумілий момент. Немає. Немає більше аргументів. А я хочу нагадати, що ще в вересні 22-го року Валерій Залужний та Михайло Забродський опублікували статтю, присвячену перспективам війни в 23-му році,
де вони наголосили, що навіть тактичний ядерний удар не змінить нашої волі до боротьби, нашої волі до звільнення українських територій. Я вважаю, що українське політичне і військово-політичне керівництво зробили правильно, якби вони зараз так чи інакше цю тезу підтвердили. Це потрібно для того, щоб ми інтенсифікували допомогу наших західних союзників, і щоб ми показали, що ми будемо боротися далі, що ніяких змін в цьому не буде. Дуже складно налякати громадян країни, які живуть під суцільними обстрілами. І розумієте, я не думаю, що харків'ян, мешканців Запоріжжя, мешканців Дніпра, Кривого Рогу та навіть і киян це якось серйозно лякає. До речі, щодо НАТО. Прем'єр-міністр України пан Денис Шмигаль зробив заяву про те, що Україна розраховує на те, що члени НАТО ухвалять рішення щодо заявки на членство вже в рамках наступного саміту у Вашингтоні. Він, нагадаю, відбудеться у липні. При цьому заявив, що Київ провів усі необхідні реформи, і тепер ми за крок до за крок від запрошення. Ну, дещо так гучно лунає, правда? Та як ви вважаєте, оптиміст буде? Да. Ні, не буде. Ну, розумію. НАТО не живе такими категоріями, як ювілейний саміт, настільки. Тобто випустити значок 75 років НАТО – це одне, а запросити найбільшу країну Європи, яка перебуває в стані війни з ядерною державою, до вступу до Альянсу – це трохи інше. І я далеко не впевнений, що ми виконали всі вимоги, так звані копенгагенські критерії, які існують. Тобто НАТО – це не лише військова організація. З точки зору військ, ми ж навіть вирішили не боротися за статус ключового союзника за межами Альянсу, правда? Але це, на мою думку, серйозна проблема, і ми маємо активно в цьому сенсі працювати і показувати, що у нас є чим ділитися з нашими партнерами з Альянсу. Ми маємо показувати перспективи, ми маємо показувати, як це працює в нинішніх реальних умовах. Тільки так. Тільки в такий спосіб, тільки реальною роботою ми можемо довести. Просто є, повірте, і буде значне застереження, що Україна без системних змін і перетворень, вона буде викликати не тільки повагу і підтримку, але вона буде викликати занепокоєння, як держава з мільйонною армією, з бойовим досвідом. І це буде існувати. Це буде перша теза після того, як Україна переможе Росію. Наступна теза буде про те, а чи не буде являти собою Україна загрозу. І тому ми маємо, наприклад, говорити про перспективи демонтажу Росії мирним шляхом. І ми маємо наголошувати на тому, що ми на жоден сантиметр російської території не претендуємо, але хочемо повернути всю свою територію. Ми маємо говорити про те, що у нас є моральне право вимагати покарати агресора. І ми з цим маємо йти на мирний саміт. Але риторика має бути чітко виважена. Бо риторика прем'єра, то за 2 роки будемо готові до вступу до Європейського Союзу, а те, що з цих 2 років півроку припадає на головування Угорщини. Це нічого не заважає, не муля. Ну. І таких питань достатньо багато. Ми на сьогоднішній момент, на жаль, є найбіднішою країною Європи. Об'єктивно. Тому що наш економічний стан щосекундний погіршується через російську агресію. І ми маємо, відповідно, працювати з цим. Ми маємо пропонувати, наприклад, нові санкції проти російських металургів, проти російської енергетики. Ми маємо говорити про ці речі абсолютно чітко і продуктивно показувати, що це нам на сьогоднішній момент потрібно. І з цим максимально ефективно взаємодіяти.
Ми маємо бути трендмейкерами. Ми не маємо йти за кимось в кільватері і казати, ну ви нам тут кригу поламаєте, а ми далі вже якось по чистій воді. Ні, так воно не буде. Доки ми не будемо самі продукувати сенси в демонтажу Росії і перетворення, тобто ми маємо запропонувати реалістичний сценарій перетворення Російської Федерації, точніше Російської імперії, яка прикидається федерацією, на конгломерат держав, які економічно між собою об'єднані. Бо це вигідно нашим партнерам з Європейського Союзу і НАТО. І це тема, яка дійсно повинна бути. В завершення хочу про таке запитати. Як ви думаєте, самі Сполучені Штати не бояться демонтажу Росії? Вони не хочуть цього. Це, на жаль, реальність. Тому що в їх розумінні демонтаж Росії, розпад Росії, спричинить посилення Китаю. І тому Сі Цзіньпін, наприклад, приїхав у Францію, тому що він знає, що у Франції є традиції історичні антиамериканізму. А Макрон зараз дуже активний, він перший хлопець на геополітичному виданні. Він демонструє, що він грає дуже активну роль. І в цьому сенсі ми маємо бути, ну, уважними і активно з цим працювати.